За добу на Дніпропетровщині 715 нових випадків коронавірусу. За даними обладміністрації, захворіли 109 криворіжців, 31 – павлоградець, 51 – житель П'ятихатського району, 25 – нікопольського. Також недугу діагностували ще у 14 районах регіону. Загалом на Дніпропетровщині понад 48 тисяч офіційних хворих на ковід. Із початку епідемії померли 1135 людей, більш ніж 33,5 тисячі одужали. А у Дніпрі за добу 371 новий випадок ковіду. Зараз в обласному центрі понад 22 тисячі офіційно підтверджених діагнозів із початку епідемії. Про це повідомляють у міському департаменті охорони здоров'я. 6644 пацієнти лікуються амбулаторно.